А у центрі гостинності просять про вільні руки. Там гостро бракує волонтерів. На допомогу тим, хто вже майже рік опікується прибулими східняками. Адже емоційну роботу з ними без перерви ведуть одні ті самі люди, повідомляють в центрі. Якби душевно відновитися, коротка перерва активістам просто необхідна. Тому до роботи у центрі запрошують всіх, незалежно від освіти та досвіду. Понад 8 місяців працюють ті самі люди. Навантаження величезне, емоційний стан вже більш такий скрутний. В першу чергу поспілкуватися, налагодити комунікації з переселенцями, налагодити їх свідоме ставлення до того, що це все мине і це все не назавжди.